був удар в коліно, і просто після нього я не зміг продовжити тренування. Коліно розпухло, був просто біль при простому трусіні, просто як бігти не міг. І знімок робив, МРТ показало там воспалення зв'язок, ну і отек. А що говорять медики, коли чекають твоєго відновлення? Медики, ну я вже майже, можна сказати, відновився, я вже так 2 тижні пропустив і зараз працюю індивідуально з реабілітологом, зал і підтримую форму в дублі. Да, вот мы заметили тебя в расположении молодежной команды. Стараешься держать себя в тонусе. И какой твой график на ближайшее время, расскажи. Двухразове тренування. Сьогодні одноразове було, завтра двухразове, післязавтра двухразове. Потім, по-моєму, 2 дні буде вихідного в дублі, але в мене вихідних не буде. Я буду в залі, буду пробіжку якусь робити, буду займатися. Змінився тренерський штаб. Що ти можеш сказати о тренувальному процесі? Тренувальний процес, ну, відрізняється від голландського, можна сказати. Більше ми ходимо по полю, більше тактики, більше схем награємо. Стало мені, наприклад, цікавіше навіть. Я зараз навіть жалію, що я не там, що зараз в мене травма, що так все невчасно сталося.